До вашої уваги новини у студії Станіслав Шемет. Паляниці безперервно випікають на черкаському підприємстві «Черкаси Хліб». За добу виготовляють сотню тонн продукції, якою забезпечують не лише жителів області. Хліб везуть військовим до Києва та Харкова, розповів Суспільному директор підприємства Олег Швець. Як в умовах війни перелаштували виробництво, переглядайте далі. Це хлібоміс Вікторія Прусак готує тісто для випічки. Поки вона у залі підприємства вимішує хліб, її чоловік каже, на передовій. Хліб місяць працюємо, забезпечуємо нашу армію хлібом. Ну страшно, але виходимо і працюємо, бо треба працювати, треба забезпечувати хлібом. Налаштовують себе на краще, бо розуміють, що черкащанам потрібен хліб. Хоч умови роботи складні, розповідає працівниця підприємства Олеся Пелькіна, яка нарізає випечений хліб. Працюємо, стараємося, потрібно працювати. Людям хліб потрібен. Умови, правда, тяжкі, час тяжкий, але ми стараємося для того, щоб людей був хліб. Працюють 24/7, каже директор підприємства Олег Швець. Зараз перелаштували виробництво, зупинили виготовлення кондитерських виробів у пріоритеті випікання хліба. Для Черкас хліба достатньо, зараз є, вже пішли тенденції, відмовляються, тобто вже зменшується попит, люди понабиралися. Я думаю, що ми закриємо попит і Черкаського регіону, і Київського, і інших областей. За словами директора, поки частина українців на передовій, він з працівниками підприємства у тилу забезпечує їх хлібом. Наразі ми забезпечуємо хлібом всі військові частини міста Харкова, там, де зараз йдуть бойові дії. Також поставляємо продукцію місто Київ, всі військові частини і Національну гвардію. Зараз дуже багато частин розбитих, розбомблених, тому я не можу багато чого розказати, але коротко скажу, що це є, це десь наразі 10-12 тонн продукції за добу. Ситуація у Черкасах контрольована, повідомив міський голова Анатолій Бондаренко. Каже, він моніторить ціни у торговельній мережі і за їх підняття каратиме власників магазинів. Зі слів мера, усі зусилля спрямовані на допомогу Збройним силам України та евакуйованим. Зі скаргами про підняття цін у магазинах до Держпродспоживслужби звернулися семеро людей, розповіла Суспільному начальниця управління захисту споживачів Людмила Леус. Каже, вартість продуктів харчування має залишатися на тому рівні, який був встановлений станом на 23 лютого 2022 року. Нині ціни моніторять та спілкуються з підприємцями, щоб вони знизили їх хоча б на продукти зі списку соціально важливих товарів. Хліб. Житньо-пшеничний, яйця першої категорії, батон, крупа гречана, макаронні вироби із пшениці першого гатунку, борошно, потім олія соняшникова, вода мінеральна, негазована, курка-тушка, масло солодко-вершкове 72,5% жирності, молоко 2,5% жирності, плівці. І це якби основний перелік. Коли люди пишуть, ціна завищена там на банани або на якісь інші продукти харчування, що не являються в списку соціально значущих товарів, ми нічого не зможемо вдіяти. Наразі якби законодавчо ми не можемо вплинути. Лише перевірки повинні бути. Перевірки на період військового стану, вони призупинені. До поліції однозначно будемо передаватися, а потім будемо дивитися, можливо, буде якесь доручення прем'єр-міністра. Нині черкащани можуть повідомляти про випадки завищення цін на продукти харчування на електронну адресу служби за можливості прикріплювати і підтверджувальні фото та чеки, каже жінка. На сайті Держпродспоживслужби розміщена стаття щодо підвищення ціни. Там є електронна адреса, на яку можна напряму писати звернення. Є номер телефона, куди можна телефонувати саме до головного управління. Але краще на електронну адресу, тому що електронну адресу я особисто моніторю і щоденно, і якби які звернення надходять, ми все перевіряємо. Якщо є можливість, краще скидати. І обов'язково з зазначенням назви магазину та місця його знаходження. В області ми також відслідковуємо, спеціалісти наші перевіряють у разі надходження звернення, особисто виїжджають і контролюють.
У Черкасах викрито агітаторку, яка поширювала в соцмережах пропаганду країни-агресора та панічні настрої. Про це повідомила речниця Служби безпеки України в області Катерина Дрога. Каже, жінка у своїх дописах розповсюджувала фейки щодо діяльності органів державної влади та подавала викривлені дані про воєнний стан. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Жінці повідомлено про підозру вчинення злочину. Підприємців Черкас просять долучитися до збору грошей на підтримку Збройних сил України та тероборони міста. Їх можна перераховувати до фонду Черкаса проти коронавірусу, який 9 днів тому, коли розпочалася війна, перепрофілювали для потреб захисників, розповів під час прес-конференції керівник фонду Владислав Пустовар. Реквізити можна знайти на сайті Черкаської міськради та у соціальних мережах. Нині фонд фінансує півсотні підприємців. Зараз він перепрофільований повністю, і статут дозволяє займатися діяльністю, пов'язаною з сприянням територіальної оборони. Що стосується, я звертаюся в першу чергу до представників великого бізнесу для того, щоб вони зробили свої внески. Кошти розподіляються на підставі запитів і потреб, в першу чергу підрозділів територіальної оборони, хлопців, які стоять на блокпостах, і кошти надходять постійно. Я сьогодні не дивився ще випуску. От все, що надходить, в цей же день все і витрачається. І ми платимо, як, я ще раз повторюсь, як для Черкаської області, так і для тих підрозділів, які знаходяться в Києві, наприклад. Дуже багато запитів на бронежилети, на каски, на пов'язки, на там, такі специфічні бойові, да, як тактичні перчатки, тактичні очки і тому подібне. Це міська рада не може закуповувати. Тому ми цей фонд і робимо. Тому я звертаюся до всіх. Там не треба великі кошти. 2 тисячі, 3, 5, 10 тисяч. Цього буде достатньо, щоб ми купили там одну розгрузку, пошили декілька підбронежилети, чехли і тому подібне. Якщо ви думаєте, що при наявності коштів в Україні можна купити все, ні. Бронежилет зараз наладена робота фонду по виробництву бронежилетів, по виробництву спальних мішків. От. І в нас є чітка комунікація. Те, що сказав Анатолій Васильович, в перші дні війни був трошки хаос. Команди давали з 10-15 центрів. І ми не розуміли, що треба робити. Зараз це відпрацьований, злагоджено працюючий механізм. Волонтерка з Черкас Ярослава Мельник від початку російсько-української війни переорієнтувала власне швейне виробництво. Тепер вона із колегами замість брендового одягу шить балаклави для потреб військових. Долучилися до цієї справи й інші волонтери, говорить жінка. Робочої сили вистачає, на відміну від сировини. Чого саме нині потребують, дізнавалася Наталя Старинець. Ми зробили такі балаклави, що прикривали голову, також шию. Також є розрізи для очей. Це отак от виглядає в готовому виді, тобто, щоб вони могли поїсти. Волонтерка Ярослава Мельник робить викрійку балаклави. Каже, розробила її сама на другий день війни та запустила у виробництво. Хочемо допомогти нашим хлопцям, особливо нашим черкащанам. Ми відправляємо і до Харкова наші балаклави, щоб зігрівати наших хлопців, чим можемо, тим допомагаємо. Ініціативу своєї керівниці одразу підтримали працівники. Серед них Лариса Царик. Нині жінка, як і решта, виходить працювати безоплатно, бо, говорить, того вимагає час, її совість та обов'язок. По добрій волі ми хочемо теж з'єднатися з усією страною нашою, щоб бути разом і допомогти. Дома сидіти – це неможливо. Хочеться разом з усіма підтримувати. Не бояться, а боротися. Із соцмереж дізналася про виробництво та одразу запропонувала свою допомогу волонтерка Яніна Ільченко. Каже, хоч професійно шити і не вміла, хотілося бути бодай чимось корисною. Просто знаю, що дівчата збиралися, в мене хлопці в АТО, і через те мені хотілося допомогти їх, чим можу. Складність була пальці не собачі, а іголку. Все, один раз засунула, все, більше такого немає. А так. Просто знаю, що мама все життя працювала швачкою, і через те якось у мене досвід був ще з дитинства. Нині жінки працюють гуртом. У кожної, каже Лариса Царик, своя зона відповідальності. Одна людина привезла тканину, друга кроїть, третя шиває, четверта теж щось робить, і я на верлаку. Виходить, взагалі це минут 15, може,
10-15. Якщо б якби це шила одна людина, це було б дуже довго. Всі дівчата, які зараз приходять, це також волонтери із груп, які є наші черкаські. Також ті, які швеї сидять вдома, вони також нам приносять якісь матеріали, якусь фурнітуру. Балаклави шиють із байки, трикотажу та мусліну, розповідає Ярослава Мельник. Каже, спершу використовували свої залишки тканини та матеріали, надані іншими виробниками. Нині, говорить, доводиться докуповувати за власний кошт. Бренди також наші черкаські, які займаються трикотажем на флісі, таким більш утеплювачем. Ми в них просимо, вони нам надають можливість там по 20-30 метрів привозять. Всі наші фурнітурні магазини, деякі повіддавали те, що в них було, деякі просто вже за кошти. Ми вже за власні кошти вже купляємо. Усі волонтерки готові шити балаклави і надалі, аби було з чого, говорить Ярослава Мельник. Зараз ми зробили 100, більше матеріалу поки ми не маємо. Вже із всіх обрізків, які ми є, ми використовуємо їх. І наші хлопці просять ще. Можливо, буде можливість там на Київ, на Харків відправляти. Але ми зараз в пошуку матеріалу, особливо фурнітури. У нас є чоловіки, які нам допомагають знаходити тканину. Зараз ми, можливо, відшиємо 25 штук. Але більше у нас немає матеріалу. Можливо, у когось буде можливість нам надати фастекси, все, що потрібно для цих розгрузок. Якщо є такі бажаючі, ми будемо дуже вдячні. 30 ветеранів-рятувальників Держслужби з надзвичайних ситуацій області повернулися на свої місця роботи, щоб допомогти основному складу нести службу. Нині резервістами підсилено пожежно-рятувальні підрозділи у Звенигородці, Драбові, Умані, Маньківці та Ватутіному, розповідає речниця головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області Юлія Наровкова. Хто вже повернувся до виконання обов'язків рятувальників, розповість Вікторія Будавіцька. Слава Україні! Героям слава! Як там справа? Дякую, що прийшли і допомагають. Разом з колишніми колегами, а нині товаришами-ветеранами, Вадим Гавриліченко повернувся туди, де працював до пенсії. Потім виїхав за кордон та з початком війни тиждень тому повернувся в Черкаси. Ви знаєте, я тут півжизі своєї ставив, ну а як? Подробно, ну а хто крім нас? Подробно, як не може бути? Сучасному оснащенню чоловіки радіють, роздивляються та згадують, яким користувались колись вони. Тоді треба було хоча б плати, щоб два чоловіка, щоб розтягувати, все. Розтягнути все, все підключити. А що це за інструмент? Рятувальний інструмент. Це може таки використовуватися на ДТП. Рятувальні машини теж всі нові, говорить Вадим Гавриліченко. Та каже, знає їх як свої 5 пальців. Це ж обичні пожежні машини. У нас був восьмітонник, був, у нас був аеродромник, коли я уходив. А це тепер такі самі машини, такі самі цистерни, які у нас були. Це теж п'ятитонники, це восьмітонник. Ветеран-рятувальник Олексій Каліушко в газодимозахисній службі пропрацював 25 років. Показує апарат, який вдягають на себе рятувальники, коли входять до приміщень без доступу повітря. На них кріпляться балони з киснем. Після виконання роботи здаються вони сюди на базу для обслуговування і закачки. Його завданням є стежити за станом балонів та вчасно їх наповнювати. Цим чоловік займався й до виходу на пенсію. Повернувся на місце роботи Олексій Каліушко, прочитавши оголошення в соцмережі. В Фейсбуці прочитав звернення служби ДСНС Черкаської до ветеранів і відреагував і прийшов на роботу. Ми зробили оголошення у соціальній мережі, створили такий штаб. Пенсіонери відгукнулися, дзвонили до цього штабу, тобто ветеранську організацію, збирали списки і ми створили резерв. І за потреби будемо залучати їх до несення служби. Направляють ветеранів на їх попередні місця роботи, аби максимально швидко адаптувати людей до роботи, пояснює речниця головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Норовкова. У нас зараз в резерві більше 30 людей, які готові допомагати нашим хлопцям нести чергування, виконувати функції Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Це по області вони проходитимуть службу там, де вони і служили раніше. Тобто за місцем, де вони знають район виїзду, де їх знають, тобто де вони працювали раніше, туди вони і повернуться за потреби. Нині основний склад управління Держслужби Черкащини залишається на місцях. Поки що наші рятувальники залишаються в Черкаській області, але за потреби будуть залучені в складі зведених загонів, де їх допомога знадобиться, звичайно. 23 людей звернулися до Центру психологічної підтримки. Допомогу отримують онлайн у спеціальному телеграм-каналі, розповіла Суспільному Лариса Туз. Каже, він розпочав роботу 1 березня.
за ініціативи керівників та викладачів Черкаського національного університету. 11 кваліфікованих фахівців безкоштовно та конфіденційно працюють з кожним, хто звертається. При потребі кількість психологів буде збільшуватися. Канал містить корисну інформацію та поради, як діяти в стресових ситуаціях, додає жінка. Для цього потрібно залишити коментар у чаті або написати в приватні повідомлення «Мені потрібна допомога». Кожен забирає собі заявку і зв'язується з людиною, яка звертається за допомогою, і працює вже індивідуально. Або ж письмово дає рекомендації, або онлайн з відео, уже як забажає наш та людина, яка звертається за допомогою. Зараз це надзвичайно потрібно, щоб мінімізувати наслідки, такі, які будуть, різні психологічні проблеми, різні психогенні порушення, посттравматичний стресовий розлад, нервове тремтіння, страх, паніка, агресія, панічні атаки, агресія, яку важко контролювати щодо власної дитини і рідних. Ми зібралися, дуже швидко визначили людей, які будуть координаторами, і підключаємо весь наш науково-педагогічний персонал, тому що всі виявили бажання працювати. І студентів старших курсів і магістратури. У лікарів фронт свій, розповідає лікар-отоларинголог Ярослав Костяник. Каже, разом із колегами об'єдналися і готові безкоштовно через електронну пошту чи соцмережі консультувати та надавати поради тим, хто нині в укритті та не може потрапити на прийом. Про це більше у сюжеті. Між прийомом пацієнтів у кабінеті онлайн-консультації для тих, хто через воєнні дії не в змозі прийти, розповідає лікар-отоларинголог Ярослав Костяник. Тому що є великий ризик потрапляння під обстріл, під ракетний удар і не отримати очну консультацію. Аби обезпечити кожного, кому потрібна порада лікаря і водночас допомогти, була створена база медичних фахівців. Серед них як сімейні лікарі, так і вузькоспеціалізовані спеціалісти. В даному випадку ми проводимо консультації через соцмережі. В мене, наприклад, є сторінка Instagram і сторінка Facebook. Там я відповідаю на запитання, стараюсь надати повний об'єм інформації, як справитися з тою чи іншою хворобою. Часто люди кажуть, що перемерзли у бомбосховищах, так просять поради, каже лікар. От, наприклад, 2 години ночі мені пише пацієнти з Києва, які внаслідок перебування в бомбосховищі отримали гайморит. Щодня таких пацієнтів стає більше. Може бути консультації від 50 в день. Втім, додає отоларинголог Ярослав Костяник, є поради, які допоможуть жителям залишатися здоровими в укриттях цивільного захисту вдома чи на вулиці. Якщо ви йдете в підвал, старайтесь на якомога швидше і якомога більше на себе одягнути теплих речей. В даному випадку я рекомендував людям взяти, зробити відвар трави, тобто в будь-якому випадку є чи ромашка, чи календула, додати туди соду соль, додати туди 5 капель йоду. Це майже в кожній сім'ї є ці необхідні речі. Такій злагодженості військових, лікарів та всіх громадян – сила суспільства. Телефоном розповіла заступник начальника управління охорони здоров'я Тетяна Бондар. Це вільний вибір лікаря. І лікарі завжди були найгуманніші люди. Це свідчить про людські якості людини. Разом з тим, додала пані Тетяна, поліклініки міста теж працюють та готові надавати допомогу пацієнтам. І це всі новини. Тримаємося. Україна переможе.